кожного з нас, в кожного з нас є свої особливості і є свої успіхи. І ми повинні звертати свою увагу на те, що ми вміємо, на те, що нам вдається. І як дорослі люди, ми повинні розуміти особливості інших дітей, інших людей. Не казати, що ця дитина не вихована, що вона там така-та, така-та. Вона є особлива. Вона потребує нашої уваги і нашої підтримки. Я дуже вдячна, що ми сьогодні говоримо, і я маю надію, що з сьогоднішнього дня ми будемо багато говорити за межами цієї зали про особливості кожної людини і підтримувати, і робити наше суспільство безбар'єрним, толерантним та приймаючим. Дякую вам. Ще в грудні 2007 року Генеральна асамблея ООН відзначила, що 2 квітня – це буде Всесвітній день обізнаності з аутизмом. І сьогодні в місті Одесі проводиться конференція, якраз присвячена цьому питанню. Проблема аутизму є актуальною, і з початком повномасштабного вторгнення, звичайно, вона ще стала більшою. Якщо у 2017 році по Україні було десь біля 7 тисяч діточок, яким було поставлено такий діагноз, то сьогодні цей показник дорівнює майже 20 тисяч. Тому даний час громадськість, громадські організації, благодійні фонди, представники наших виконавчих органів, представники медичної спільноти, наші центри первинної медико-санітарної допомоги, наші установи соціального захисту приділяють дуже велику увагу саме обізнаності, і сьогодні ще раз про це говоримо, і профілактики. Ми говоримо, що аутизм – це не хвороба, це стан. І ми повинні зробити так, щоб дітки, які мають такий діагноз, вони були повноцінними нашими мешканцями, вони змогли навчатися перебувати в наших дитячих садочках. На сьогоднішній конференції буде обмін думками і знаннями наших професіоналів, наших завідувачів кафедри медичного університету, наших керівників установ, які саме будуть і піднімати це питання, і обговорювати, і, звичайно, шляхи вирішення проблеми.